У хірургічному корпусі військового госпіталю нині перебуває 79 хворих. Це військовослужбовці, учасники АТО, пенсіонери та мобілізовані. Олександр на лікуванні вже другий тиждень. Чоловіка мобілізували під час п'ятої хвилі. Він служить у військовій частині на Сумщині, але травму отримав під час відпустки удома. З переломом тазобедреного суставу. Задоволений, звісно, зробили все нормально. Доки на сході відносна тиша, у госпіталі теж більш-менш спокійно. І це вперше від початку бойових дій, кажуть лікарі. Безпосередньої зони АТО бійці прибувають, але це наразі поодинокі випадки. Поступають і хворі із АТО, і травмовані також з АТО. Поступають хворі після поранень і після оперативних втручань, які були здійснені, наприклад, в інших лікарнях в зоні розмежування. Нині, за даними Василя Савича, у госпіталі лише двоє бійців, які прибули безпосередньо із зони АТО. Але вони не пацієнти хірургії, бо мають сезонні недуги. Тож військові хірурги нині виконують хоч і складні, але планові операції. Зараз в операційній працює бригада хірургів, виконується складне оперативне втручання – це ракове захворювання кишківнику. А ще у госпіталі щодня роблять щонайменше 50 рентгендосліджень. У пікові для військового медзакладу дні їхня кількість сягала 200. Загалом же за весь час антитерористичної операції, інформує начальник госпіталю, тут пролікували майже 1000 мобілізованих та удвічі більше учасників бойових дій. Для кожного з них ці послуги були безкоштовними. Проте наразі резерви медзакладу майже вичерпалися. Не вистачає рентгеновської плівки для лабораторії реактивів і дуже особливо велика потреба в дезінфекційних засобах. От ці основні проблеми в нас, які існують на даний час. Запас треба того, що я сказав, створювати обов'язково, тому що невідомо, що буде далі. Колектив госпіталю звертається до усіх, хто може допомогти необхідними для лікування та реабілітації учасників АТО та мобілізованих медзасобами, або ж перерахувати на ці потреби кошти. Рахунок і телефон контактної особи на екрані. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».